Керівництво Донецької області, поліції Донецької області прийняло виклик начальника Житомирської області, моєго побратима В'ячеслава Печененка. Ми готові віджатися. У ворога прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Для нас військові – це наші браття, наші друзі. І не саме головне – віджатися. Головне про них всегда пам'ятати, вспоминати і бути вместе з ними в місті. Эстафету передаем начальнику службы безопасности Украины Донецкой области Кутцову Александру Ивановичу.